українська мова – не лише спосіб для спілкування, але і найцінніше надбання нашої держави. Саме тому 1997 року Всеукраїнське товариство «Просвіта» зініціювало вшанування пам'яті Нестора Літописця і саме в цей день ухвалило звернення до президента України, щоб у нашій державі був День української писемності та мови. І саме з того часу в Україні триває написання всеукраїнського радіодиктанту єдності. Ми раді вітати сьогодні вас, шановне панство, в приміщенні Центральної районної бібліотеки. Саме сьогодні, 9 листопада, коли Україна святкує День Нестора Літописця, коли ми відзначаємо День української писемності і мови, ми зібрали вас не просто так. Ми зібрали вас на святкову, гарну, цікаву, урочисту подію. Саме сьогодні Україна писатиме радіодиктант. Перед тим, як ми розпочнемо нашу таку гарну справу, приєднаємось до українського радіодиктанту, я хотіла надати слово нашій працівниці Оксані Дмитрівні, яка підготувала для вас невеличкий екскурс в історію цього свята. Змалку кожен українець знає, що його народ має прадавню історію, неповторну культуру і надзвичайну тягу до волі. Але однією з найголовніших ознак, що дає йому право називатися нацією, є його мова. Сьогоднішня зустріч – це ще одна сходинка до взаєморозуміння, до мовного єднання, до якого ми всі так прагнемо. Все на світі має велику чи маленьку історію. Тож згадаємо, що саме 9 листопада 1997 року президент України підписав указ про День української писемності та мови. Я пам'ятаю вірш, який мені часто цитувала моя матка. Слово рідне, мова рідна, хто вас забуває, той у грудях не серденько, тільки камінь має. Як то можеш забути, котру нас учила, що маленьке говорити, немка наша мила. Дійсно, надзвичайно гарна, співуча, квітуча наша рідна мова. І щоб її гарно знати, щоб володіти вільно, висловлювати свою думку, треба багато слухати, читати, звичайно, писати, що ми сьогодні переробимо з вами. Але перед тим запрошую до слова головного ініціатора нашого сьогоднішнього дійства, пані Світлана. Дозвольте також привітати вас у сьогоднішньому святі. Свят мови в нашій державі насправді є дуже багато. Але сьогоднішнє свято, єднання, воно одне із особливих. І, безумовно, шкода, що багато людей не прийшли. Але ми, напевно, сьогодні будемо уособлювати кожен якусь частину заставни, якусь частину, можливо, нашого району. Від радості, що сьогодні до заставнівської книгозбірні завітали люди різних професій до написання диктанту. Це і освітяни, і медичні працівники, і юристи, і бібліотекарі, журналісти, приватні підприємці та інші люди, яким цікаво свої знання перевірити, можливо, дещо відновити в пам'яті для того, щоб бути справжнім українцем. Після написання диктанту, який мав таку творчу, звеличену назву «Крила України», насправді був для нас всіх і пізнавальним також, і цікавим і не надто важким для написання, як з'ясувалося. Ми, учасники цього флешмобу, проаналізували диктант і, як з'ясувалося, дуже мало помилок ми зробили, завдячуючи, можливо, нашим вчителям, можливо, нашому постійному досконаленню. І тому ми дякуємо всім, хто долучився, і сподіваємося, що коло учасників флешмобу наступного року буде набагато більшим. І от крила творчі, які кожна людина має, українець, це є надбання також нашого народу. Тому що ми всі різні, але ми, маючи свій якийсь творчий доробок, ми є будівничими України. Якраз зараз вичитується свою книжку про Ярослава Матійчука, мені перевірили, то я от все вже. І от Валентина Петрівна, вона не змогла сюди прийти, вона бідняшка хвора, да, її запрошували також, то вона дійсно професіонал. І
я бачу, що в мене проблема із тими, де, от як головне, я поставив крапки з коми, а думаю, а мабуть треба тире. Або кома. Не дуже страшно. Я колись свій час почував себе впевнено, так що я так думаю, що тут може кілька поводу там з комами, можливо, я не знаю. Так, а так я не вільно. Там є слова російські, українські, грузинські. Як хто писав? Всі з маленькою. Все правильно, але тут звучить названий мрія, не названий мрія. Бо названий мрія, але ще рівно назвати. Оце я сумнівався. А от що спадає на думку, коли чуємо слово мрія? Так що значить тере, мрія, чи знак питання, що знає питання? А ще де є знак питання? Знак питання ще є. Але в лапках ця мрія чи ні? Ні, ця ні, це, бо це що означає слово мрія? А не літак, вже назва літака запишеться. А як згадати нащадка давнього грузинського роду? В кінці фігура знак питання. Знак питання, так. Відрадно, що сьогодні до Заставнівської книгозбірні завітали люди різних професій до написання диктанту. Це і освітяни, і медичні працівники, і юристи, і бібліотекарі.